як громадянин України має керуватися певними правилами, основним законом, нашою Конституцією. Якби кожен із нас знав Конституцію, хоча б раз її прочитав, знав свої права, знав свої обов'язки, жили б ми набагато краще. Ну, здавалось би, книжечка, ну, невеличка книжечка Конституція України. Ну, чому б її не знати всім достеменно, а надто тим, хто творить ті закони, хто повинен в першу чергу дотримуватись тих всіх законів.